Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Олеся Альшевська, волонтер, психолог регіонального штабу з питань зниклих безвісти за особливих обставин. Добрий день, пані Олесю. Добрий Раді день. Вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, сьогодні ми продовжуємо розбирати, як саме налагоджена в Україні взагалі, в нашому місті, зокрема, робота з родинами, які через повномасштабну агресію Російської Федерації втратили зв'язок із своїми близькими. Чому продовжуємо? Деякий час тому в нашій студії був регіональний координатор з питань зниклих безвісти Віктор Мойсєєв. Ну, а сьогодні поговоримо про, очевидно, психологічні аспекти цієї роботи. Тому, для початку, ми вас представили як волонтера і психолога за фахом. Але, в принципі, от який у вас досвід роботи безпосередньо з цією темою? Так, я працювала декілька років на інших посадах, на інших в інших організаціях. Це був медичний напрямок моєї роботи, і мені довелося бути сімейним психологом саме з різними категоріями наших людей, в тому числі це були учасники АТО і внутрішньо переміщені особи. Тому досвід роботи був, і так само, як я ще й являюся паралельно завідувачем відділення психологічної реабілітації та підтримки Миколаївського міського центру підтримки ВПО та ветеранів АТО, то 3 роки роботи з 2019 року з учасниками бойових дій, з їх родинами, це все було корисним досвідом до тої роботи, до якої я маю зараз відношення. По безвісті зникли. Ну, оскільки, в принципі, центр підтримки ВПО та учасників АТО у нас працює з 2019 року, фактично з війною такою, війною Україна зіткнулася з 2014 року, центр працює з 2019 року, ну, не знаю, напевно, певний досвід взагалі в Україні був напрацьований. З іншого боку, ми чуємо постійно про те, що масштаб проблематики, з якою зіткнулася країна взагалі, ну і в тому числі психологи, які от працюють з такою, те, що називається травмою, починаючи від 24 лютого 2022 року, ну це не безпідставні речі. Чи так це? Що ви бачите? Так, психологи з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України стикалися з дуже важкими задачами, які нам були ще, не мали ми такого досвіду в нашій країні. Це стосується всіх психологів України. Не було в тому масштабі, як зараз, родин безвісті зниклих. Не було в тому масштабі родин військовополонених та людей, які звільнені з полону. Тому ця тема, як навчити психологів працювати з такою категорією, вона була дуже актуальна. І за всі оці місяці війни, то навіть у нас, в Миколаївській області, ось наш міський центр дуже вів активну роботу з тими організаціями, як Лісова Поляна, Центр реабілітації у Києві, там, де вже були такі напрацювання багаторічні, щоб вони навчили нас, психологів, які не мають досвіду, щоб ми вміли це робити. Тому що тема дуже важка і дуже серйозна. Тому ми дуже вдячні нашим колегам, це ЧНУ імені Петра Могили, які так само є нашим партнером в цій темі. І ми всі разом ми все це, скажімо, розробляємо і втілюємо в роботу. Як люди потрапляють до вас на прийом? Ну, давайте я трохи розповім, як це відбувається, якби з моєї сторони, так як я взагалі та людина, яка приймає дзвінки всі, які надходять на нашу гарячу лінію з нашим регіональним координатором Віктором Мойсєєвим. І що хочу сказати. Перше, це людина до нас телефонує, вона каже про свою ситуацію, тобто я питаю, з чим ви до нас звертаєтесь. Бувають такі випадки, що людина дуже давно вже зникла, і людина вже подалася в різні інстанції, моє завдання – це розповісти про наш штаб, чим ми займаємося, який у нас функціонал. І в нас є головна база уповноваженого Олега Котенка з питань безвісті зниклих. Тобто я перевіряю, чи подавалася людина… Це національна база. Так, всеукраїнська. Я перевіряю, чи подалася людина вже, може, раніше до цього штабу, коли ще були не створені ці регіональні представництва. Але все одно, навіть якщо вона вже є по базі, я пропоную, давайте, ви є вже в головній базі, там ваша інформація вже є. Будь ласка, дайте мені інформацію ще повторно для нашого штабу, для того, щоб ми могли допомагати вам всебічно. Тобто ви можете отримати психологічну допомогу, ми вас можемо до юриста перенаправити. В нас є регіональний координатор, який займається
різними проблематичними питаннями стосовно військових частин, військкоматів. Тобто я запитую, чи є у вас якісь проблеми реально, от такі соціальні, побутові. Людина мені все це розповідає. Тобто я з нею повністю спілкуюся, і саме з цих вже моментів наша починається, скажімо, психологічна робота. Бо як психолог я відчуваю настрій людини, в якому вона знаходиться стані. Тобто ми починаємо встановлювати довірливі відносини. Це саме найголовніше, що мені потрібно зробити з перших хвилин консультування. Я перепрошую, скільки телефонних дзвінків ви приймаєте за день? Буває по-різному. Буває, зателефонує 3-4 людини, буває 10. Тобто все дуже по-різному. Це залежить від того, як на нашій країні ведуться бойові дії. Тобто якщо в якомусь місті могло таке статися, що от така ситуація, що зникло багато людей, то вони будуть багато телефонувати. Якщо десь тихіше, то вони менше. Все по-різному, дуже по-різному. Просто 10 людей. Встановити навіть якийсь такий емоційний, психологічний, довірливий контакт. Це досвід роботи. Це досвід роботи і це багаторічне, тому що всі ці роки я ж працювала, я спостерігала за сім'ями, як вони реагують на деякі ситуації. І моє завдання таке, що якщо людина телефонує перший раз взагалі до мене, її нема не в базі уповноваженого, взагалі не де, вона просто в такому шоковому стані і каже, наприклад, до мене вчора зателефонував син, і каже, ми не можемо з батьком зв'язатися, він зник взагалі, нема зв'язку. Батько військовий? Так, військовий. Ми цивільних, я перепрошую, я не випадково уточнюю, тому що точно так же ви працюєте, як з військовими, які з родинами військових, які зникли і які не виходять на зв'язок, точно так же і з родинами цивільних, які також там знаходилися на окупованій території, так. І з ними втрачено зв'язок. Я ж правильно розумію? Так, все правильно. Ми з цивільними, військовими. І от, наприклад, моє завдання дуже конкретно спитати, наприклад, і цього сина, так, що ви вже зробили, куди ви зверталися. Чи телефонували ви батька, там є якісь там сослуживці. Тобто всю інформацію я збираю, і я вже розумію, яка ситуація. Потім другий мій крок, якщо людина нікуди не подавалася, ми відправляємо в ті органи, які державні, і вони офіційні, і це якби свого роду дорожня карта для сім'ї безвісті зниклого. І я питаю всі нюанси. Наприклад, якщо вам потрібно піти до Національної поліції, написати заяву, я розповідаю, що людина повинна взяти після цього витяг, що вона повинна здати ДНК, що вона повинна мати контакт зі слідчим. Тобто, якщо людина, наприклад, вчора мені хлопець каже, а ДНК в мене не взяли. Я йому телефоную сьогодні, кажу, ви були, вас взяли ДНК. Тобто ми не кидаємо людину. Ми, якщо бачимо якусь проблему, ми супроводжуємо. І я кажу, що я на зв'язку, телефонуйте, ми будемо далі вирішувати. Тобто є дуже такі особливі моменти, що людина, мало того, що вона в цьому шоковому стані, їй потрібно щось робити, кудись бігти. А в цих людей на той час дуже, скажімо, проблематично з цим оцим питанням, як вирішувати це, то завдання психолога – допомогти дуже повільно, покроково. Тобто я не навалюю на людину, вам потрібно піти в поліцію, військкомат, туди-туди. Сьогодні підемо в поліцію, завтра військкомат, я вам далі розповім, що робити далі. Якщо людина, я бачу, що вона більш зібрана, це може бути навіть член когось з родини, хто переживає, але він не настільки емоційно підв'язаний до цієї ситуації, то в нього там більше вже ресурсу, і ми вже починаємо там більш швидкіше це все робити. Все дуже індивідуально. Для того А є люди, які просто говорять, слухайте, я в такому стані, мені потрібна психологічна допомога. Це, якщо людина сама це каже, ми починаємо домовлятися, що я кажу, дивіться. Таке є. Я чому уточнюю? Так, тому що, як мені здається, не в нашій вітчизняній культурі йти до психолога. У нас ще цієї практики як такової немає. Це не дуже такі... Тому що, я перепрошую, часу доводиться чути. Чому я піду до психолога? Я що, псих? Так. Для того, я ж кажу, у мене така стратегія роботи, що я взагалі не кажу, що я психолог. Ось я не кажу, що я психолог, поки до цього не дійде той момент, коли я це можу сказати, я бачу, що в цьому є сенс. І, якщо я
вже вхожу в довіру до цієї родини, чи з людиною, якою я спілкуюся, вони вже телефонують, вони мені саме запитують: Лисичка, можна з тобою поспілкуватися, можна я буду тобі писати, можна я буду тобі телефонувати? Все, тоді я розумію, це вже можна працювати. Якщо навіть я кажу, що я психолог, там все буде дуже адекватно сприйнято, і людина працює. Працюємо в різних форматах. Я запрошую до себе у міський центр на консультацію, я можу запропонувати онлайн-консультації, телефоні, ну телефоні вони не дуже ефективні, онлайн-консультації, все, як людина може. Тобто я підлаштовуюсь під людину. Я розумію, що багато хто живе у районах, там не дуже гарно може ловити інтернет. Тобто ми вирішуємо це питання вже індивідуально. Я ще хочу уточнити такий момент. Може зателефонувати, звернутися батько або мати, це люди старшого віку. Може звернутися жінка, сестра або брат, людина, яка зникла. Ну, це люди, очевидно, середнього віку. В родинах ще є діти, і вони також, очевидно, емоційно переживають цю всю непросту історію. Очевидно, з кожною з цих категорій, ну, якось по-різному, ви працюєте. З дітьми також, я правильно розумію? Так, з дітьми також працюємо. Вся сім'я – це мої клієнти. У нас, ну, скажімо так, робота... Я прошу, але ж дитина не зателефонує сама. Якийсь потім, ну, я не знаю, якісь можливості вийти, поспілкуватися окремо з дітьми з тих родин, де втратили, наприклад, зв'язок з батьком, який на фронті. Якось є така можливість? Ну, я ж одразу кажу, коли до нас телефонує людина, що в нас є психологічні послуги. Я ж не кажу, що я психолог. Кажу, є психологічні послуги, є там юридичні. Тобто людина вже розуміє, що... Я навіть надсилаю їм, коли я в чаті їм пишу, головне ж, я ж беру інформацію від них, тобто заявку на те, щоб внести у базу. Тобто я їм кидаю, як правило, в якийсь месенджер, я кидаю їм повний, скажімо, перелік всіх тих питань, які я хочу, щоб вони їх прочитали і зрозуміли. І один із них, там є така, ну так як СМС-повідомленням, те, що чим займається штаб, що ми можемо робити, чим ми можемо допомогти. Ось, і людина вже бачить. Я питаю, коли ми в розмові, в такій вже нормальній, там уже декілька разів спілкуємося з людиною, ну, я запитую, як ваша родина переживає, як там ваші діти. Ну, все одно, робота з психологом і зацікавленість психологічні, скажімо, там якусь просвіті, це все одно від побажання, скажімо, клієнта. Добре, ну так клієнт може, ну, окей, клієнт може просто не розуміти свого стану. По-перше, по-друге, так. Ну от як мені здається, ще ж важлива атмосфера в самій родині. Так. Так, ну це я все вивчаю. Чи вони підтримують один одного, чи вони кожен замкнувся в своїй біді і якось її переживають. Чи, ну, тобто, тут же різні є варіанти, ну, я не знаю, якось ви націлюєте людей з тими, з ким ви контактуєте. От як це відбувається? Так, ну, наприклад, давайте про дітей. Оце такий цікавий момент візьмемо, тому що дуже часто мене питають мами, чи правильно вона робить, що вона не каже правду дитині. Тут на цю ситуацію можна подивитися з різних боків. Тут нема правильної або неправильної відповіді психолога, ми можемо тільки рекомендувати. Але хочу вам сказати з досвіду роботи з втратою, саме втратою, що коли від дитини оцей факт смерті близької людини скривають, дитина, в неї так психіка влаштована, що вона все одно бачить, що щось не так відбувається з мамою, там, чи з татом, чи з кимось з родичів. І вона, в дитини є така особливість, вони можуть відчувати почуття провини. Тобто вони можуть вважати, що ця ситуація відбулася із-за того, що вони якось там себе неправильно поводили, чи погано, чи щось зробили не так. Тобто дитина знаходить такі невідомості. Тобто я повинна дуже детально розпитати мати, що відбувається з дитиною, як вона себе почуває. І ми там вже по ситуації вирішуємо, чи говорити дитині правду. І тут дуже багато від віку чого залежить. Звичайно. Тому дитині може бути 6 років, так, а може бути 14 або 15. Це зовсім різний вік і різне сприйняття світу. Різне сприйняття. Це дуже така... Ну, така тема, вона чутлива, і тому тут потрібен таку, ну, не одразу давати рекомендацію, а все ж таки вивчити ситуацію в сім'ї цієї дитини. І от, наприклад, в мене була ситуація, коли мама хотіла подарувати іграшку дитині від батька. Бо вона каже, що з батьком нема зв'язку. Я розумію, мамам краще, вони краще знають своїх дітей. Але я за те, щоб дитина знала правду. Ну, за те, що, ну,
Одне діло – це просто не говорити, що батько зник безвісті, щоб не травмувати дитину, наприклад. А інший момент – це вже якісь робити кроки, які підтверджують, що він живий. Ну, тобто моє, якби, ну, що це, ну, такого не потрібно робити дитині. Добре, давайте розберемо ось таку ще історію. В принципі, і в нашому ефірі, і до цього на прес-конференції Віктор Майсєєв говорив про те, що кращі шукачі зниклих безвісти – це, власне, близькі цієї людини, яка не виходить на зв'язок. І тому, в принципі, навіть рекомендується моніторити в тому числі ворожі ресурси, там телеграм-канали, інші ресурси на предмет того, можливо, десь з'явиться якесь відео, фото, якась там інформація і так далі. Ну, я не можу запитати вас як психолога, але це може бути досить чутливе відео. Воно може бути пов'язане з там застосуванням тортур, ну, якихось таких речей. Ну, це абсолютно зрозуміло. От як ці речі пов'язуються? Така рекомендація, таким чином шукати своїх близьких, і в той же час, що це може бути досить травматично для них. От у цьому є і парадокс. Тому що, з одного боку, родичі – це найкращі пошуківці, з іншого боку, люди знаходяться, ви правильно кажете, в такому шоковому стані, і їм доводиться ще кожного дня дивитися на ці жахиття. Тут людина в нормальному стані. Так тут же ще дійсно. Люди дивляться жахіття, які стосуються навіть не їх навіть близьких. Не їх. Вони це все можуть додумати самі вже. Так, так. Я, знаєте, я не можу відповісти на це питання так дуже конкретно. Все ж таки я звертаю увагу на стресостійкість людини. Тобто, якщо ми розуміємо, що цей процес, він потрібен, якщо я бачу, що людина дуже емоційно нестійка і вона стресу нестійка, ми тоді шукаємо когось з близьких, хто більш стресостійкий, його потрібно знайти, щоб ця людина моніторила оці сайти. Тому що, ну, і ця людина, мабуть, вона повинна бути не дуже близькою до тої людини, яка зникла, скажімо так. Тому що вона якась, ну, це ж дуже важко. Так, отака є така, ну, ми вчора побачили також з Віктором Миколаївичем, надіслали нам фотографії вбитих наших героїв. І це нам неможливо було це дивитися. Це жах просто. Просто жах. І я співчуваю дуже тим родичам, які це бачать кожного дня, і так я там відео з полоненими. А тут же ще такий момент. От дивіться, в принципі, навіть коли рекомендується моніторити ресурси ворожі на предмет пошуку, можливо, якоїсь інформації про свого близького, тут же дається рекомендація ні в якому разі не вступати в контакт з протилежною стороною. А як утримати людину, якщо вона дійсно вже знайшла якусь інформацію, якусь зачіпку, фотографію живого в полоні або відео? Як утримати людину від, власне, того, що протилежна сторона, ну, можливо, сама ініціює цей контакт? Ну, хочу вам сказати, що це, по-перше, так само входить в мою первинну консультацію, тому що я це один із тих моментів, коли я пояснюю родині, ну, члену сім'ї, який звернувся, по-перше, про те, щоб вони не виставляли фото на Фейсбуці, не писали в якій бригаді, не писали усі всю поднаготну. Я пояснюю, чому. Віктор Миколаївич на тому ефірі вже це так само все пояснив. Якщо мені людина телефонує і каже, що я от побачила та що ситуацію, то що ви розповіли на рашистських сайтах, і я там можу, я їх просто, я не маю права їх, скажімо, там, наказувати їм, не робіть цього. Я їм просто пропоную, я їм розповідаю всі наслідки, які можуть бути. Тому що їх так само можна зрозуміти. А які наслідки можуть бути? Наслідки? Ну, скажімо так, цю інформацію, яку збирає російська сторона, вона може бути потім направлена проти цієї родини, проти цієї людини. І тому що, дивіться, та сама історія. Наприклад, людина в полоні. Вона в полоні не каже про свою там історію військового, про свої, ну, навіть своє прізвище, ім'я не каже. Родина подає самостійно до російської сторони ці дані, і російська сторона вже, ну, збирає їх і бачить, що там якийсь хлопець, який казав, що він там не знає, хто він такий, а він насправді нам вже родичі це подали. Розумієте? Тобто, ну, я до цього відношуся дуже обережно, тому що, ну, це така пропаганда, що вони збирають наші дані
І, ну, щоб ви розуміли, я знаю декілька сімей, які, ну, казали, що там мені допомогли більше, ніж наша українська сторона. Вони не розуміють, що це не так. Ось так, дуже це важливий момент. Дійсно, люди можуть от, на фоні того, що іде така непроста робота, непростий пошук, люди можуть бути просто розчаровані. Розчаровані. І можуть говорити про те... Та ну ви нічого не робите, значить, який сенс так. з вами далі продовжувати спілкуватися? Ми вийшли на контакт напряму, можливо, це спрацює. Да? Ви з таким так. стикаєтесь? Так. Що ви з цим робите? Ну, там є декілька варіантів. Є люди, яких просто неможливо в чомусь, ну, їх думку змінити. Тобто ми не можемо, ну як, ми ж так, ми просто, ми, наше завдання інформувати і розповідати. Тобто... А чи бувають, наприклад, можливо, вже стикалися, і ви в тому числі в своєму своїй роботі, можливо, колеги стикалися з фактами шахрайства просто? Ми постійно з цим стикаємося. Коли я починаю розповідати, такі були випадки, вони не поодинокі, коли я починаю розповідати родині, яка до мене вперше звертається, там, ну, там, перший, другий, раз. І я оці всі моменти там за оцю інформаційну екологічність, вони, я кажу, ну от розумієте, там от ви там на Фейсбуці викладуєте фото там, да, і всі його всього поднагодно. А російська сторона бере це ну, до себе до уваги, вони ж моніторять. І вони ці люди, які ж виставляють, так само, як і російська сторона, так і шахраї, вони так само шукають цю інформацію. І вони цим користуються. До нас, ну я ж буває розповідаю, там, ну, там, ви будьте дуже обачними. А людина каже, слухайте, а мені там вже хтось там телефонував чи писав, що там за таку там певну кількість грошей може там мені там мого там чи сина чи чоловіка випустити з полону. Я кажу, ну ви розумієте, що це неможливо. Моє завдання... Навіть тут робота така психологічна, соціальна, не тільки, скажімо, психологічно підтримувати людину. Людина повинна володіти інформацією, щоб бути більш спокійною. І я розповідаю всі нюанси. Тобто, ну, тут не тільки робота психолога. Ось, тому ми... Всіма там засобами, які тільки є, інформаційними, ми намагаємося їх ну, змінити їх думку. Але ж кажу, для цього так само потрібна довіра. Ось чому справа. Тобі людина ну, повинна повірити. Людина знайдена і людина повернута, ну, це не одне й те саме, очевидно. Коли людина, з якою був втрачений зв'язок, знаходиться в полоні. Ви далі продовжуєте працювати з її близькими, чи передаєте, ну, умовно кажучи, вже вашим же колегам, але які працюють от саме з цією категорією визначених військовополонених і так далі? Ну, моє завдання, коли мені телефонує родич і каже, що, наприклад, людина в полоні, я їх вітаю, я кажу, дуже добре, це гарна новина, що він живий. Головне, що він живий. Там вже... Хай види реабілітуємо, а головне, щоб живий був. Але вони нікуди не діваються. Я можу просто інформаційно їх перенаправити за додатково подати інформацію стосовно нових новин з полону, але штаб Котенка так само приймає таку інформацію. Тобто я даю їм телефони гарячих ліній інших, скажімо, центрів, куди вони можуть податися. Але психологічно ми далі продовжуємо працювати, але це вже зовсім інша робота. Якщо, наприклад, на етапі роботи з безвісти зниклими, моє завдання як психолога працювати в напрямі тому, і це дуже і для мене болісно, і для людини, з якою я працюю, що в нас є тільки три варіанти. У нас є три варіанти, і щоб зменшити невизначеність. Щоб три варіанти закінчення цієї ситуації без вісті зниклого. Або він поранений, або він в полоні, або він загиблий. І це такі неприємні речі, особливо загиблий, але коли людині починаєш з нею спілкуватися, і я там розумію, я вас не хочу забирати надію, але давайте подумаємо з вами, якщо він загиблий, що ми будемо робити далі? Яка в нас далі буде, ну, тобто я разом допомагаю, якщо він полонений, наші дії далі, якщо він поранений, що ми будемо робити? І тут же якась конкретика, якась вимальовується у людини в голові, що вона знає вже, куди рухатися далі. І куди, ну, коли людина десь з'являється якийсь факт. Ну, очевидно, якось психологічно сприймає для себе самий драматичний сценарій. Так, вона вже, якби, ну,
може бути готова, може бути не готова, але ми проговорюємо всі ці варіанти, і вона повинна розуміти, що їй робити далі. І з полоненими так само, вже працюємо в іншому напрямку. Тобто це вже не робота з безвісті зниклими. Так, людина вже є, вона жива, вона не тут, але вона, моє завдання як сімейного психолога – підготувати родину до зустрічі з цією людиною. Тому що людина може досить сильно змінитися і повернутися не такою, як вона уходила на воювати. Тому моє завдання – підготувати родину, щоб вони знали, як з ним спілкуватися. І такий ще момент у жінок дуже часто, жінок, у дружин, у матерів є така фраза, дуже часто я її чую, що от зараз я не буду нічого робити, от всі мої там сили, вони уходять на звільнення з полону, там, або на звільнення, там, пошук безвісті зниклого. Я намагаюся їх повернути до сьогоднішнього моменту, щоб вони зрозуміли, що, наприклад, він вийде з полону, а ти не готова його сприймати, в тебе нема ресурсу, ти повинна за собою слідкувати, піклуватися за собою. Ну, це дуже важко, все ж таки, з людиною це, донести це. Але я намагаюся, є такий аргумент, він дієвий інколи, що, подивись, він скоро прийде, а ти ніяка. Тобі ж потрібно, щоб ти його зустрічала. Давай ти сьогодні підеш у спортзал, давай ти сьогодні підеш. Або ще такий. А люди приймають такі рекомендації? Можливо, для когось із наших глядачів це також дивно звучить. Може. Там, у неї чоловік у полоні, вона до спортзалу пішла. Да, можеш таке бути сприйняття? Так, розумієте, тут психологія таких жінок і таких сімей, в тому, що йому ж там зараз, мабуть, погано. Ну, а мені тут гарно. Я якби зраджую його цим. Тобто і мені повинно бути погано. Ні, це не так. Я задаю питання таке банальне. От дивись, зараз тут, наприклад, він сидить поруч з тобою. Як ти вважаєш, от якби він знав, що ти так зараз говориш, він би хотів цього? Він би хотів тебе такою бачити. Чи він хоче повернутися і бачити тебе такою, як ти була раніше? І ось тут може відбутися якась переоцінка. І може, ми просто наше завдання не нав'язувати. Ми надаємо якісь такі питання, які дають тут середовище для роздумів. Оце головне. Ми так трошки розібрали історію більш позитивно. Якщо людина знайдена, вона жива, і людина повертається. А якщо не жива, якщо боєць загинув, очевидно, і з такими фактами вам також доводиться працювати. Що в цій ситуації, як працюєте з родиною? Що вже відомо, що людина, на жаль, живою не повернеться. Це, на жаль, такі випадки трапляються. І я вам хочу сказати, що родина взагалі, тут ще в залежності від того, скільки людина була безвісти зникла. Родина втомлюється дуже сильно, емоційно втомлюється за цього безвиході, відчаю. Це все, що вона відчуває, родина, на цей час. Це дуже довгий час. І це дуже, це дуже страшно. Тут кожен день як рік, давайте будемо чесно. Так, це дуже страшно. І тут, коли вже є якийсь факт, тут же ми можемо працювати плідно зі всією родиною. Тобто я пояснюю родині, з ким я спілкуюся, він в мене як комунікатор з іншими членами родини, якщо там я з кимось одним. Я розповідаю, які основні етапи горювання. Я розповідаю, скільки воно повинно бути по часу, в нормі. Якщо там більше норми, і ви спостерігаєте там такі симптоми, то це вже не норма, давайте до мене. Тобто, а якщо ви бачите, що вже, в принципі, і не до вас, а потрібно, наприклад, якесь медикаментозне втручання? Спочатку розповім, якби це по нашим психологічним стандартам. Якщо людина за 6 місяців вона переживає гострий період, то це норма. Тобто наше головне завдання психологів – дозволити людині горювати. І інколи це може бути проблемою. Як у дорослих, так і у дітей. І тобто і у дорослих, і у дітей є трохи різні відмінності в горюванні. Тобто ми повинні, психологи, це враховувати в роботі. Моє завдання – спостерігати за цією сім'єю і бути поруч,
все, що потрібно, бути поруч. Людина може, можемо просто сидіти і мовчати, і нічого не говорити. Але вона знає, що я поруч. Тут такий, ми, так, я працюю, і якщо це вже більше півроку, то там вже які, ну, нас там, в нас є там окремі критерії, по яким ми можемо спостерігати, що щось пішло не так в процесі гарювання, ми вже підключаємося, людина може, може таке бути, це, ну, що вона може перейти в депресивний стан, наприклад. І є різні види втрат. Є різні види втрат, і від цього, від цих видів втрат залежить і як працювати з цим горюванням. То це така дуже важка тема, вона, але тут вже якась є зрозумілість. Ось чому тут справа. Як не вигорає психолог в, ну, такій непростій роботі? Я вам хочу так сказати, що у кожного, мабуть, психолога є якісь свої рекомендації. Я можу тільки про себе казати. Ну, я, мабуть, так вважаю, що я вже давним-давно для себе в своїй практиці, коли почала працювати, я знайшла ті захоплення чи ті якісь, ну, як це сказати, ну, ті хобі чи щось таке, що мені допомагає відвліктися. І, скажімо так, ну, переключитися. Переключатися на якусь іншу діяльність і не пропускати це все через себе. Тобто це може бути і навичка свого роду. В мене є родичі, в мене є друзі, я можу з ними поспілкуватися, я можу там якісь там, може, для мене важкі, скажімо так, там моменти в роботі, там з ними можу поділитися, але я знаю, з ким ділитися, бо це така тема, що не зі всіма можна і поділитися. В мене є колеги-психологи, якими я так само можу поспілкуватися. А, до речі, колеги-психологи, ну, очевидно, що ви там якось є між вами якась комунікація. Були люди, які там, я не знаю, за ці півроку сказали, ні, я більше не можу, і пішли з цієї всієї історії? Так, таких випадки такі бувають, на жаль, і це, тут є різні варіанти. Ні, саме від мене я не можу такого сказати. Люди по якимось причинам припиняли свою, ну, консультацію зі мною. Тобто це якісь такі були... Ні, я не про вас, я не про людей, які приходять до вас за консультацією. Я говорю про психологів, ваших колег, які працюють, наприклад, в інших областях, ну, в інших областях України, я маю на увазі. Але от, власне, з цією проблемою. Власне, те, що називається, все, відбулося вигорання, я більше не можу, кожного дня я стикаюся з цим горем людським, і в мене не вистачає моїх уже сил. Таке буває, і, на жаль, це не виняток. І тут ще, тут така ще ситуація, що ми з початку повномасштабного вторгнення стали всі учасниками, скажімо так, у цих бойових дій. І в нас навіть в нашому центрі, ну, міському, там, де ми працюємо, психологи, ті, які залишилися, які не виїхали, були в Миколаєві, ми навіть, ну, дивіться, це така була робота. Тут летять ракети, ми чуємо вибухи, а нам там доводиться, наприклад, спілкуватися з людиною, яка там в онлайн в іншому місті. Тобто, добре, що наші психологи стресостійкі, але все одно ти постійно знаходишся в ситуації небезпеки. І тут ще може бути таке, що психолог сам травмований. Ось чому справа. Дуже багато травмованих психологів. І їм потрібно зараз, якби, почати з себе. Тому ми так само рекомендуємо. Ти дивись по своїм ресурсам. Якщо ти бачиш, що ти не можеш там десь, і ти краще не працюй. Або візьми якийсь там тайм-аут і там відпочинь. Ну, тобто це ж така дуже важка робота, щоб потім самому. А, ну, з огляду на масштаби проблеми, ми ж можемо припустити, що, ну, потреба от саме в такій роботі, яку ви виконуєте, ну, вона, очевидно, меншою не буде ставати ближчими роками, так точно. Незалежно від того, коли закінчиться війна, коли закінчаться бойові дії. Ця робота залишиться з нами ще на роки. Угу. Чи ведеться якась цілонаправлена підготовка фахівців от саме такого напрямку сьогодні в Україні? Так, скажімо так, коли я почала плідно працювати з цією тематикою, вже прям плідно, тому що це було, скажімо, ну, може, не нове настільки, але все ж таки такий досить невивчений, як інші напрямки роботи моїй, відрізок, скажімо, роботи, то в мене почалася
така робота з пошуку. Пошуку, де можна цю інформацію знайти. Дуже допомогло те, що Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, це наше керівництво, там, де Віктор Миколаєвич при штабі Олега Котенка, вони створили, коли ці регіональні представництва створювались, вони створили такий курс, онлайн-курс для координаторів і психологів. Там, де працювали психологи, з нами всіма, і вони розповідали всі оці психологічні, соціальні моменти, навчали нас, як працювати з цією категорією, бо в них був вже досвід. Ось, це допомогло на перших етапах дуже сильно. Потім ми почали, я ж казала, вже наших партнерів підключати для того, щоб якось так вже більше інформації мати для роботи. І нам дуже допомогла, допоміг центр реабілітації психологічної, це Лісова Поляна, ці фахівці, то наші, ось, наприклад, мої колеги, дівчата, вони їздили на навчання туди, прямо у Київ, тобто і по роботі з полоненими, яких звільнили, і по роботі з сім'ями полонених і безвісті зниклих, то достатньо зараз вже це радує, що є інформація, є інструмент, з яким вже можна працювати. Ну добре, підводячи підсумок розмови, очевидно, ну вище декілька разів прозвучало, що ви так чи інакше працюєте ще оператором певної гарячої лінії. Давайте трошки про гарячу лінію. Угу. Номер, як вона працює там 24 на 7, чи там якась відповідний графік роботи. Як це працює? Угу. Ну, я зараз розповім. Хотіла б трохи ще таке уточнення сказати з приводу того, хто до нас може звертатися. Справа в тому, що бажано, щоб це була зникла людина, яку хочуть занести в базу з Миколаївської області. Миколаївська, Херсонська область – це зараз наші напрямки. Херсонська тимчасова, але ми поки ще її ведемо. Ось, і або якщо родичі проживають у Миколаївській області. Тобто, ну, тобто ми беремо або родичів, або людина, яка зникла. Телефон гарячої лінії 095-884-3641. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 9 по 15 годину, окрім вихідних. Телефонуйте, будь ласка, якщо потрібна буде допомога, ми будемо на зв'язку. Добре, добре, пані Олеся. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту непросту роботу, яку ви виконуєте. Ну і разом до перемоги. Дякую. Так, дякую вам.